В цьому завданні необхідно визначити, при яких значеннях x даний вираз має зміст. Оскільки в нас є корінь, то підкореневий вираз будь-якого кореня повинен бути більшим рівним за 0, тому вираз модуль x повинен бути більше рівним за 0. Оскільки модуль будь-якого числа завжди більше рівним 0, то даний вираз має зміст для будь-яких значень x. Завдання вирішено.